У Покровську нещодавно урочисто відкрився новий магазин «Імперія Шпалер». Тепер городяни мають можливість обрати усе необхідне для ремонту своєї оселі в одному місці. Необхідно зазначити, що «Імперія Шпалер» вже працює і у Добропіллі. Власники говорять, вже незабаром буде створено мережу подібних магазинів. Попит є, адже тут представлено продукцію кращих фабрик України та за кордону. У нас представлены обои от лучших фабрик Украины, а также зарубежных фабрик. У нас есть новый сайт imperiashpaler.com.ua, где представлено порядка 10 тысяч обоев от разных производителей. Широкий спектр по дизайну, по качеству, по ценовой политике. Также у нас есть декоративная продукция из полистирола, полиуретана, жидкие обои от разных производителей. Также есть 3D-фотообои, которые возможны в формате как авторского дизайна, так и дизайна индивидуального, то есть имеется в виду, что фото может быть клиента, допустим, фото его, там, фото семьи, фото любимой кошки, собаки, и, возможно, также дизайн в формате фотобои, фотохолст, фотошторы и фотоподушки. Окрім шпалер, у магазині представлено ламінат та міжкімнатні двері, арочні пройоми, самоклеючу плівку, яка вдало замінить скіналі у кухонних гарнітурах, та усі необхідні супутні товари. Человек может купить обои у нас непосредственно в магазине. То, что есть на витрине, может, значит, получить обои с нашего склада, заказав на сайте, либо заказав в магазине, это 1-2 дня. И заказав с любой фабрики, это в среднем порядка 5-7 дней. Импортные обои, которые, допустим, нет в Украине, это максимум порядка 2 недель. У нас представлены, значит, украинские фабрики все, есть некоторые российские фабрики, есть также у нас Германия, Бельгия, Италия, Польша и Турция. До речі, товар тут оновлюється щотижня, а для своїх клієнтів передбачено безліч акційних пропозицій та послуг. Ми акції проводимо постійно, тобто у нас скидки від 5-10% на різні види обоїв, і, в принципі, ми кожен місяць проводимо якісь акції на ті чи інші види обоїв. Крім того, у нас в нашому магазині можна отримати карту друга, яка дає скидку вже з второї покупки, а також кешбек від 3 до 10%, в зависимості від об'єму покупок, і можна передавати своїм знайомим, друзям, родственникам, тобто чоловік вносить в базу даних, і як наш клієнт, наш друг, отримує скидку на всю продукцію. Тобто це і мелка продукція, і також обої, двері, ламінати і все остальное.